Чотирьом торнадівцям і двом працівникам Лук'янівського СІЗО уже оголосили підозри у справі про недавній бунт в ізоляторі. Нагадаємо, 9 серпня екс-бійці торнадо влаштували бунт, забарикадували вихід з камер. Тоді серйозно постраждав працівник ізолятора, хтось з арештованих кинув в нього саморобну вибухівку. Після цих подій українці вимагали відповідей, звідки у в'язнів СІЗО купа заборонених предметів і навіть зброя. Двом працівникам Лук'янівського СІЗО оголосили про підозру і взяли під варту. У ході досудового розслідування вдалося з'ясувати, ці тюремники допомагали ув'язненим колишнім торнадівцям організувати бунт в столичному слідчому ізоляторі. На офіційному сайті Генеральної прокуратури України читаємо повідомлення. У ході слідства встановлено, що організована група з числа ув'язнених колишніх співробітників роти «Торнадо» за пособництво працівників ДУ «Київський слідчий ізолятор» вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини, що виразилися у вчиненні масових заворушень, що супроводжувалися підпалами, захопленням будівель, опором представникам влади із застосуванням зброї та інших предметів, які використовувалися як зброя. Відтак, щодо підозрюваних працівників Лук'янівського СІЗО, за клопотанням прокурора, слідчий суддя Печерського районного суду Києва обрав міру запобіжного заходу тримання під вартою. Слідство по справі ще триває. Нагадаємо, 9 серпня колишні бійці батальйону «Торнадо» зчинили заколот у столичному ізоляторі тимчасового тримання. Зачинилися в господарській кімнаті і не пускали туди правоохоронців. Нас хотят развести, убить. И уже не раз были угрозы. Вся хата залита, мы все стоим в воде, ждем дальнейших провокаций. Уже была попытка штурма предпринята два раза. Было две попытки штурма. Но славные бойцы «Торнадо» легко отбили эти атаки. И мы заявили о том, что пройдя Ярубальцина, мы не сломаемся. Під час ось таких спроб правоохоронців прорватися до заколотників постраждав один поліцейський. Його облили бензином та намагалися підпалити. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. Паралельно Міністерство юстиції України розпочало службове розслідування щодо працівників Лук'янівського СІЗО, які допустили зустріч усіх екс-бійців «Торнадо» в одній камері. Та щодо виявлення у них заборонених речей – ножів, молотків, телефонів та навіть речей, з яких ув'язненим вдалося самостійно виготовити вибухові пристрої.